Розквітай наша рідна держава, переможна є пісня дзвенить, незалежній моїй Україні, честь і славу з собою неси. Слава Україні! Битва за Київ – це слава Збройних сил. Якщо б ми не вдержали цей напрямок, далі був би Київ, а далі було б вже хто знає, що було б далі. Пропускати далі Києва – це моральний дух би багатьох кого впав. Ми не мали права їх пропустити. У нас вийшло. Господи, як помру, забери мене до раю, бо в пеклі я вже побував. Після шаленого артобстрілу пішла піхота з бронетехнікою. Пішли, переправились через Пентон, переправили велику кількість бронетехніки і з підтримкою бронетехніки виїхали на наші позиції. З мого флангу виїхало дві машини БМП із великою кількістю піхоти. По центру виїжджала вулиці і з правого флангу. Хотіли брати в оточення. Хлопці відбили з правого флангу оточення. Коли брали їх, вони вже взяли їх в оточення, грубо говоря, зайшли їм в спину. Вони відбили, слава Богу. Так і це не дали, щоб нас закріпились. Вони ззаді нас відбили. Був вбитий у них капітан гвардії, теж по захваченим документам. Була захвачена в них їхня радіостанція, слухали їхні переговори, командир мій слухав, то було так, як кажуть, чому вони повинні були всі після такого обстрілу бути контужені, як ми їх повинні були в полон забрати. А вони, каже, як миші вилазять і по нам стріляють з усіх нор. Вихід з Дебальцево було. То я вам так скажу, що та війна мені показалася прогулянкою після цього бою. Я такого артобстрілу, скільки піхоти з бронетехнікою на такому відстані до нас, вони виїхали на 30, максимум 40 метрів вони були. Уже бронетехніка стояла. Плотність огня тоді така була шалена, як кажуть мої побратими, літали б мухи, то їх би позбивали. Це вони так накрили, стріляли по нам. Вони слабкі духом, вони злякались. І тікали, відступили, хлопці кричали, вони відступають. З нашого флангу залишилося 5 чоловік. І в 5 ми здержали свій фланг. Ми знали, що нам треба втримати цей напрямок любими способом. Отак от буває, коли приходиш на українську землю. Отак от буває. 24 лютого противник вже наступав на Київ. Вони йшли і вони не очікували, що тут взагалі хтось буде, якийсь буде опірченець. Вони думали, що тут нікого немає. По тим даним, що в них були, що створених військових формувань, які з цього напрямку, з півночі прикривають Київ, в них не було, що тут є. Що тут іменно буде заходити регулярна військова частина. А 25 лютого вони вже по цьому мосту з напрямку, з Гостомеля, з напрямку Києва і підрозділи 2-го батальйону зустріли їх тут вогнем, почався бій, спалили декілька одиниць техніки і ворог відступив назад. І після цього ще було більше 10 штурмів. Ми розуміли, що плацдарм ворог створив і вони вже готові наступати. Було прийнято рішення, ми закріпилися і лишилися в центральній частині Мощуна.
Мені дав наказ командир батальйону, дав знати, що вони зайшли в селище Мощун. І витісняти їх оттуда, виганяти за річку Ірпінь. Перший бій був 27 лютого, коли в Мощун зайшло 14 одиниць техніки, де, я так розумію, розвідки. Вони там блоконули і ми виїхали на 3 БМП, щоб витіснити їх з Мощуна. Нанесли вогонь їм і вони одійшли, підбили пару їхніх машин, одну КШМ-ку, БТР од'їхав. Так почалось. Перший бій був на Мощуні. Так вийшло, що тільки 2 там підбили, може і більше, точно не скажу. Но одна точно залишилася в полі там машина. Якби пушка не заклинула, я думаю, б і більше було. А далі 6 числа взагалі весело почалося. В лапках весело. Кожен день артилерія, авіація, міномет намагалась нас витіснити із Мощуна. Це всі сили спеціального призначення, ГУР, Альфа, Нацгвардія. Вся еліта, яка є, вона була тут. Вони були постійно поряд. І ця єдність, вона дала свій результат. Ворог відступив. Ми вже десь після 20-го числа, ми вже зрозуміли все, ми вистоїмо. Питання тільки часу і питання тільки, скільки ще тут людей залишиться. В цій війні це війна людей. Ну і відповідно потім технологій. Але навіть та армада метала, брухту, який зараз вже став, вона нічого не варта, якщо стоять люди, в яких є новітня зброя. А з цієї сторони ворог кинув всю еліту, що в нього була. Тут з періодами воювали 76-та, 98-ма воздушно-десантні дивізії, це еліта ВДВ. Тут потім підійшла 155-та бригада морської піхоти і сили спеціального призначення. І от вони зосередили тут все, що можна, але я кажу, люди, тобто супротив людей. Я кажу, тут стали всі на оборону Києва, стали всі. Навіть людина, яка щойно взяла до рук зброю, автомат, вона стає на рівень, а може вище навіть того десантника, навіть того спецназу, якого там вчили вбивати, наступати, що там друга армія світу, вони казали. Він стає краще нього, тому що він захищає свою домівку, захищає свою землю. От реально, хлопці-резервісти, такі як Полтава, там поприїжджали, мобілізували. З контрактників вже ж нас не дуже так і багато було. В основному резервісти, які мали бойовий досвід ще там з 14-го, так сказати, по 16-й рік. А перерва була, але вони все згадали і втримували, тримали. У нас якось моральний дух набагато сильніший. І ми знаємо, що ми тут стоїмо і за що ми стоїмо. Слабкі духом, вони тікали, залишали бронетехніку, бронетехніки були їхні документи. Псковський, лічно я бачив воєнний квиток їхній, це Псковський десант. Так само їх тільняшки вони бросали, залишали. І все, форму і так. Я їх всіх ненавиджу. Те, що вони прийшли сюди, це зло, це звірі. Той же самий командир бригади дає їм команди вбивати мирних людей, дітей. Те, що твориться, вони це розказують якусь визвольну війну. І я казав і кажу, вбивайте нас не Путін, вбивають нас кацапи. Орда. Просто орда, звірина. У них взагалі немає ніякої офіцерської честі. Їхня честь навалитися, напитися і здохнути за Росію. Хай дохнуть всі тут. Це зло, яке зараз зайшло в Україну, якщо його не зупинить тут, воно буде розповзятися по всьому світу. Європа, далі і далі. Це вони написали букву Z. Це, можна казати, дві. Зло і звірі. Тому що, що вони творять і творили тут, це не люди. В них, якщо взяти, так проаналізувати ті фільми, які там дивились до війни ж всі, в них всі фільми йдуть про те, що всі кругом вороги, а ми маємо всіх убити, вистояти за свою Росію і саме головне з нею вмерти.
вони прийшли по адресу. Хай вмирають. Ты снимаешь? Да. Трофимов Д.И. У этого нема документов. Мама, приезжай, забери его. Зайшли на нашу землю. Хотілося побільше їх покласти. Взагалі, я хочу, щоб вони повністю були знищені. Тому що ми вільні не будемо, навіть другі країни, які там межують з Росією. Я думаю, перемога це буде тоді, коли Росія повністю розпадеться. Як казали одні, коли замайорить наш прапор над Кремлем, це буде повна перемога. Ну, на даний час, мабуть, це неможливо. Коли останнього російського цього окупанта, орка, вигонимо з нашої землі і залишаться в Україні щирі українці, в кого Україна в серці. І будемо жити, і будемо процвітати. Україна буде процвітати. Тільки так, по-другому ніяк.